Заборгував водоканалу лишився без води. Боржників Бахмута відключають від водопостачання. Ці не доплатили за послугу 13 мільйонів гривень. Якщо абонент живе в багатоповерхівці, подачу води перекривають з квартири сусіда. У приватному секторі для цього розривають водогони по вулицях. Водопостачання можна поновити за двох умов, одна з яких – сплатити борг. Про іншу розповість Вікторія Несібуліна. Цей чоловік за послуги водоканалу платить справно, а ось боржники мешкають поверхом вище. Ті, каже, заборгували комунальникам понад 10 тисяч гривень. Та додає, вони його постійно затоплюють. Тож Віктор погодився в своїй квартирі встановити кран та відключити сусідів від водопостачання. Вони мені заливали мінімум 100 разів. Бувало за два місяці по 12, по 15 разів. Через кожних 3 дні. То їх труба отвалилась, то кран тече, то через ванну побіжала, то машинку стирала. Шланги вирвались, сюди льється. Самі боржники спілкуватися з журналістами відмовилися. А за інформацією водоканалу, в лютому водопостачання обмежили до 4 квартир та 30 приватних будинків. Відключення боржників є самим дійсним інструментом воздействия на боржників. У нас немає граничної ніякої суми. Відключати боржника чи не відключати, приймається рішення індивідуально з кожним потребителем. У водоканалі кажуть, готові заключати з боржниками угоди про реструктуризацію. Розбивається та имеющаяся задолженность на определенные периоды по согласованию с предприятием и с должником в зависимости от его возможности, финансовой возможности погашения, исполнения этих обязательств, которые он берет на себя по погашению этого долга. Если заключается договор и он не исполняется, в дальнейшем вирішається вопрос уже принудительного взискання, ми обращаємося в суд. Такий договір заключила пані Валентина. Обов'язковий платіж – підйомна сума. Укладываемся и платим, и субсидия плюс. Ну, для меня, как пенсионерки, подъемная норма. Минулоріч договір про реструктуризацію боргу уклали 300 абонентів на суму понад 1 мільйон гривень. Вікторія Несібуліна, Володимир Богун, події.